Четвер, 13 липня. Новини на телеканалі «Миколаїв». Отже, найперетинніша та найсвіжіша інформація на цей час. У Миколаєві розпочала зранку свою роботу 22-га сесія Миколаївської міської ради. Депутати розглянуть понад 50 питань, зокрема, проект рішення про визнання Російської Федерації країною-агресором та інші питання. Там нині працює наша знімальна група і перші подробиці телефоном від журналіста Олександра Гордієнка. Наразі депутати обговорюють другий з трьох проєктів рішення стосовно визнання Російської Федерації країною-агресором. Перший проєкт рішення депутати не підтримали. Перед голосуванням за другий доопрацьований проєкт Олександр Сінкевич з керівниками фракції відокремилися у нарадній кімнаті. Перший день 22-ї чергової сесії депутати планують розглянути 62 питання. Наша знімальна група продовжує працювати на сесії Миколаївської міської ради. Вони готують матеріал звідти. І розлогіший матеріал дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. І до подій на сході країни. У зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Минула доба у зоні проведення АТО визначилася збільшенням кількості обстрілів з боку противника фактично на всіх напрямках. Як наслідок, загинув один український військовий, ще один отримав поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері незаконні збройні формування 4 рази били з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та БМП. Крім того, бойовики застосували і міномети, каліберну зброю у 120 і 82 міліметри, заборонені мінськими домовленостями. Внаслідок обстрілів по одному із наших опорних пунктів у селищі Мар'янка отримав поранення український військовий. Ввечері з мінометів та кулеметів противник вчергове цілеспрямовано вів вогонь вже по житлових кварталах Мар'янки. Це призвело до пожежі та руйнувань цивільних будівель. Близько 17 та 23 години на Донецькому напрямку ворог зі сторони селища Калинова 4 рази бив по наших захисниках у Троїцькому. У відповідь сили АТО відкривали вогонь зі стрілецької зброї і гранатометів. Також на цьому ж напрямку близько 18 та 23 години бандформування обстрілювали наші опорні пункти в районі Авдіївки. На Луганському напрямку надвечір бойовики зі стрілецької зброї і гранатометів тричі били по Новозванівці. Речник АТО повідомив, що так само гаряче було і на Маріупольському напрямку. Майже о 21 годині випустили 5 мін калібру 120 мм по Станиці Луганській. З мінометів калібру 82 мм бойовики відкривали вогонь по селищам Березове та Новомихайлівка. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по Красногорівці, Талаківці, Водяному, Гнутовому, Павлополю. За минулу добу незаконні збройні формування 30 разів порушили режим перемир'я. І впродовж військової тематики випускники навчального центру сил спеціальних операцій півроку проходили підготовку за найсучаснішими світовими стандартами. До фінішу дійшли кращі з кращих. Подолати курс спромігся лише один з 10 претендентів. Після складання клятви спецпризначенця випускникам вручили дипломи і шеврони ССО. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Ці хлопці в бафах і окулярах – випускники навчального центру сил спеціальних операцій. Півроку вони проходили підготовку за найсучаснішими світовими стандартами. Нового навчилися багато, тому що це, більш за все, було взято з натовської тактики. Тобто тактика малих груп, штурмування будівлі і тому подібне. До фінішу дійшли кращі з кращих. Подолати курс промігся лише один з 10 претендентів. Якщо не знаєте, для чого ви сюди йдете, якщо просто записались на курс, прочитав, що Special Force, але не має ніякої цілі, яку ви самі для себе вже поставили на дальнейшее прохождення служби, ну, маловероятно, що ви пройдете цей курс. Останні півроку були досить важкими, були як фізично, так і морально. Але якщо триматися разом в групі, допомагати друг другу, я вважаю, цей курс можна легко подолати. Після складання клятви спецпризначенця випускникам вручили дипломи і шеврони ССО. Я ніколи не підведу і не покину в біді своїх товаришів по зброї. Клянусь! Клянусь! Це закінченням курсу. Служу українському народу. Для мене теж свято, бо цих півроку я навчалася разом з ним.
і підтримувала його. Такий рівень, який він зараз пройшов, дуже мало хто може пройти. Уже за кілька днів дипломовані спецпризначенці потраплять у військові частини сил спецоперацій і зможуть застосувати отримані знання і вміння на практиці. Олександр Райковський, Олександр Візгін, військове телебачення. На Миколаївщині рятувальники ліквідували пожежу сміття та сухої трави на відкритій території. Займання сталося поблизу села Мішково-Погорілове Вітовського району. Чи вдалося ліквідувати пожежу? Дивіться далі. Близько 3 години до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі. На місце події виїхали відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміну оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю встановили, вогонь із сухої трави дістався до житлового сектору. Зайнялись дві господарчі споруди. Існувала загроза перекидання полум'я на житлові будинки. Силами вогнеборців вдалося швидко відбити полум'я від житлового сектору, не допустивши подальшого його розповсюдження. Проте гасіння пожежі ускладнювала наявність сухого чагарнику завишки до 1 метра. Адже через сильний вітер вогонь швидко розповсюджувався. Повністю ліквідувати пожежу на площі майже 5 гектарів вдалося лише о 23-й годині. Від служби порятунку працювали 7 одиниць техніки та 75 чоловік особового складу. Було задіяно також 4 одиниці допоміжної техніки, а саме 3 водовозки та 1 трактор приватного підприємства. Наразі причина пожежі встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. До Миколаєва завітала представник посольства з питань культури США в Україні Ріджина Стоукс. Зустріч відбулася у центрі «Вікно в Америку» на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Ріджина Стоукс вперше приїхала до України у 2003 році. За цей час встигла побувати у багатьох регіонах. У Миколаєві вперше. Я не можу сказати, яке місто сподобалось мені найбільше, тому що всі вони різні. Наприклад, Львів, він прекрасний, а от в Миколаєві відчуваєш себе як в тропіках, тут тепло, як на пляжі. Все по-різному, але настрій все одно гарний, тут все приємне. Зустріч організовано в рамках відзначення встановлення 25-річчя дипломатичних зв'язків між США та Україною. Познайомитися з американкою прийшло вдосталь слухачів центру. Окрім живого спілкування англійською, присутні мали можливість дізнатися про особливості різноманітних програм обміну для різних вікових та статусних категорій, що діють за підтримки посольства. We have programs for young professionals. У нас є програми для молодих спеціалістів. Тож, якщо ви працюєте, особливо якщо в урядових чи суспільних установах, журналістиці чи викладаєте, ви можете скористатися короткотерміновими програмами обміну. Спілкування відбувалося у невимушеній атмосфері. Пані Ріджина встигла розказати про свій життєвий шлях від першого бажання стати лікарем до представника посольства своєї країни. Поділилася й досвідом роботи в Україні та у якості волонтерки Корпусу миру. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаєві влаштовувати кіно «Просто небо» стало гарною традицією. Вже другий рік поспіль на території будинку офіцерів флоту демонструють класику кінематографу. Цього разу фільм «Де знаходиться Нофелет». Яка атмосфера панувала під час вечірнього показу, знають наші журналісти. Де знаходиться Нофелет? Саме з цього питання починав знайомство з дівчатами головний герой фільму. Це лірична комедія 1987 року. В ній розкривається питання сімейних взаємовідносин, дружби і, головне, кохання. Значить так, все дуже просто. Подходиш жінці, понравишся тобі, і спрашиваєш, де знаходиться Нофелет. Що за Нофелет? От, то же саме і вона спросить. А Нофелет – це телефон, тільки наоборот. Світлана Федько прийшла на кінопоказ з сином Владиславом. Побачила оголошення біля університету, в якому навчається хлопець. Жінка ділиться, з кінострічки в неї пов'язані теплі спогади. Лично мене так якби окунати в ностальгічну атмосферу. У мене мама, ну, к сожалению, в живих уже нет, вона мечтала посмотреть этот фильм. Мечтала мене сводити на показ. Ну, не вийшло. Зараз вийшло у мене з сином. Кіно «Просто небо» організовують влітку. Цього сезону це вже третій фільм. Людей зібралось небагато, проте усі вони – поціновувачі класики кінематографу.
Цей фільм один із улюблених, якщо брати до уваги радянську класику. До того ж, після роботи втомлений, хочеться трохи якось розрядитися. Ідея, я вважаю, для нашого міста взагалі суперова, тому що просто так піти розважитись культурно в нашому місті немає де, я вважаю. Тому ця ідея напрочуд гарна, особливо влітку, коли тут тепло, затишно. Організатори діляться, ідея створити свій кінотеатр виникла давно. Денис Місанчук разом з товаришами власними силами облаштували територію будинку офіцерів флоту та змайстрували лавки для глядачів. Організатори наголошують, кіно «Просто небо» – проект некомерційний. Просто з метою, щоб миколаївці могли десь відпочити культурно. І по просьбам миколаївців ми викладували в соцсетях. І дуже сподобалась наша ідея, тому ми возобновили кінопокази під відкритим небом. Фільм «Де знаходиться Нофлет» тривав майже 2 години, проте ніхто з глядачів не покинув своїх місць. Наступної середи на миколаївців чекає показ художнього фільму «Акселератка». Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це була вся інформація. Більше новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Отже, не пропустіть. До зустрічі.